про відзначення державними нагородами України за особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, нагородити медаллю захиснику вітчизни Кадука Романа Івановича, рядового. Гримика Олександра Михайловича, рядового. Я за брата. Стецюка Олега Михайловича, старшого лейтенанта. Фіцика Володимира Івановича, молодшого сержанта. Президент України.